Можна буде почути і військові пісні, і афганські пісні, і пісні про події, які на Сході, і ліричні пісні про мати, про коханих, тому що це якраз все нас об'єднує. Ми як ніколи повинні зараз бути сильними, ми повинні як ніколи об'єднуватися. Тому тематика така була, що українці єднаємося. Я запрошую всіх хмельничан на цей вечір.